Під час засідання говорили про посилення заходів безпеки в навчальних та закладах охорони здоров'я. В Національній поліції створено робочу групу, в яку входять співробітники департаменту кіберполіції, слідчого управління, які займаються цією справою. Стосовно слідчих дій, оперативної роботи дуже багато не скажемо, також плідно співпрацюють з нашими колегами Служби безпеки України. Як ми тут в області співпрацюємо, також і в Києві на вищому керівництві також працює над цим питанням. Ми повинні, розуміючи, що це може відбутися, наші заходи, додаткові заходи безпеки для наших людей забезпечити. Це мається на увазі і закупівля питної води, яка потрібна людям, які знаходяться за цей весь час на вулиці, і додаткових засобів укриття від сонячного проміння. Складність виявлення кіберзлочинців полягає в тому, що повідомлення про замінування надходять за кордонних IP-адрес. У Миколаєві те, що у нас є, інформація була отримана за листами, відправленими на пошту. Діючі IP-адреси – це Індія і Німеччина. Це все VPN, це все приховані IP-адреси, на які через Tor заходять і відправляють. Людина заходить, зареєструвалася на цих ресурсах поштових, там 6 хвилин вона побула, розіслала повідомлення і більше туди не заходить. Ідентифікувати людину, яка заходить за IP-адресою, неможливо поки що. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини Я, Миколаїв. Всі заходи робимо.